Формуючи програми виїзних концертів, професійні музиканти міжнародного класу утворюють їх передовсім з огляду на досконалість стилю і художнього смаку в обраних творах. Саме такий задум очевидний у програмі концерту «Злети натхнення рідному місту», яку скрипаль Андрій Білов запропонував хмельничанам та гостям міста. Популярну у Європі академічну музику великого інформативного змісту поруч з Андрієм виконували камерний оркестр Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка під управлінням народного артиста України Артура Микитки, лауреати міжнародних конкурсів Назарій Тилетюк, Роксоляна Закопець та Василь Заціка. Побудована за європейськими стандартами програма увібрала зразки барокової класики Вівальді та Баха, співставлені із композиціями Мирослава Скорика, стилістично забарвленими фольклорним українським колоритом. А кульмінаційною вершиною програми став популярний скрипковий концерт Астора П'яццоли «Пори року», пронизаний ритмом танго і джазу, водночас насичений інтонаціями барокової музики. Саме в цьому концерті скрипкову партію виконав Андрій Білов. У незвичному єднанні артистів перемогла музика. Вона викликала повінь емоцій та міркувань про майбутнє мистецьке життя Хмельниччини. Цей концерт – це зразок високопрофесійного мистецтва, яке поціновує Європа і на яке заслуговує мала батьківщина скрипаля Андрія Білова.